cheveux dans ta compagnie. Ne bude. Да я вообще-то чу. Чу вы, да? Ну, дивіться, буквально 100 метрів отсюда, півкілометра лінія вогню. Зараз діти грають в футбол, їм нема чим дихати. І ви взяли тут теж, тільки що взяли оце і розпалили. Та тут лежало, то я і підпалив. Воно ж тут лежало, такі, підпалив. Воно ж таки буряни тут ось тут нашу. А я розумію. Така полиця вихід, от зараз ви травите дітей. Та не вихід, звісно, винуват. Винуват? Та ну тут, так, да, ми все говорить.